Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів Українського радіо Миколаєва, також глядачів телеканалу «Суспільне Миколаїв». Сьогодні вівторок, 15 вересня, на студійному годиннику 17.20 розпочинаємо програму «Радіо День». В студії ведуча Анжеліка Топчій. Працюємо ми у прямому ефірі, тож нагадаю, наш контактний телефон 76 92 40. Щороку близько 4 тисяч осіб, в тому числі пільгових категорій, проходять курс реабілітації у Миколаївському обласному центрі медичної реабілітації та спортивної медицини. Про це повідомляється на сайті обласного управління охорони здоров'я. Сьогодні працівники центру опановують нові методики та напрямки роботи. Віднедавна у центрі з'явилася нова спеціалізація – лікар з фізичної реабілітаційної медицини. Що змінилося в роботі центру у зв'язку з медичною реформою, з якими проблемами найчастіше звертаються до фахівців установи, які методики застосовуються для відновлення здоров'я пацієнтів, про це поговоримо сьогодні в програмі. В нашій студії виконувачка обов'язків директора комунального некомерційного підприємства Миколаївський обласний центр медичної реабілітації та спортивної медицини Миколаївської обласної ради Валентина Лосицька. Вітаю вас, пані Валентино. Наприкінці минулого року Миколаївський обласний центр медичної реабілітації та спортивної медицини змінив свій статус і став комунальним некомерційним підприємством Миколаївської обласної ради. Втім, як відомо, заклад існує більше 100 років і за цей час пережив багато трансформацій. Які зміни відбувалися із центром і що він представляє собою сьогодні? Доброго дня! КНП «Миколаївський обласний центр медичної реабілітації та спортивної медицини» створено відповідно до рішення Миколаївської обласної ради 26.12.2019 року шляхом злиття двох закладів – це лікувально-фізкультурний диспансер та лікарня відновленого лікування Миколаївської обласної ради або водолікарня. Наш заклад був заснований в 1901 році доктором-гідропатом Миколаєм Григорійовичем Кінінсбергом як водолікарня. Микола Григорійович Кінінсберг був доктором нервових хвороб, один із упорядників санаторію «Сухий фонтан», власник гідропатичного закладу, який був розташований по вулиці Велика Морська, 27, де він знаходиться і зараз. Це була людина великих знань, досвіду та чуйного відношення до хворого. Протягом 119 років заклад є не тільки пам'ятка архітектури, а й заклад, який дійсно полегшує страждання та зцілює людей від багатьох хвороб, не тільки від нервових хвороб. Він заклад, який підвищує працездатність життєвого віку населення, скорочує терміни відновлення після перенесених захворювань, лікує наслідки багатьох терапевтичних захворювань, захворювання нервової системи, захворювання серцево-судинної системи, захворювання опорно-рухового апарату та гінекологічних захворювань. Тобто це ті основні завдання, які виконує, власне, сьогодні центр, так? Так. Давайте трохи поговоримо про взагалі медичну реабілітацію, яку роль вона відіграє у відновленні здоров'я людини. З чого вона складається? Ну, внаслідок цієї реорганізації нашої заклад дає можливість єдиним ланцюжком комплексно надавати багатопрофільні медичні послуги хворих у відновленого лікування кардіологічних, неврологічних, гінекологічних захворювань, захворювань загального профілю, захворювання опорно-рухового апарату та проведення реабілітації після травм. Сама діагностика та лікування, використання медичного оснащення у реабілітації завжди дають позитивний результат. Для відновного лікування застосовуються апаратні методики широкого спектру дії. Це у нас є 175 одиниць апаратної медичної апаратури. І, зокрема, також апаратура БТЛ. Це апаратура, яка багатопрофільна, тобто комбінована фізіотерапевтична апаратура. Ударно-хвильова терапія, сучасна механотерапія, світлова терапія, це лазеротерапія, яка може бути теж комбінована з магнітотерапією,
гідробальна терапія, тепле лікування. Гідробальна терапія – це вода, це водні процедури всі в нашому асортименті є. І тепле лікування – це азокаріта і парафіно-азокаріта лікування та грязі лікування. Угу. Коли, власне, от на якому етапі варто застосовувати медичну реабілітацію, аби це було максимально ефективно? Сама медична реабілітація може бути, вирішує проблеми усі, які можуть случатися у любого пацієнта. Це може бути первинна профілактика захворювань, це профілактика, яка направлена на здорового пацієнта, який ще не захворів. Угу. Це може бути всі методи, які складуються зменшення всіх факторів ризику, це табакокуріння, це надмірна вага тіла, це профілактика здорового образу життя. Це може бути профілактика вже вторинної ланки або профілактика вже захворювань, які можуть бути. Тому ми розробили програми вторинної профілактики, це програми з захворювання серцевої судинної захворювання, програма захворювання з артеріальної гіпертензії, програма профілактики захворювання опорно-рухового апарата, програма відновлення здоров'я спортсменів, які перенесли травми. І також ми розробили лікувальні програми. Це вже програми, які направлені на лікування пацієнта взагалі. Угу. Вони теж звучать так, як профілактика всіх захворювань, всіх, які я перечислила. А з якими проблемами найчастіше звертаються до центру? До центру повинні звертатися пацієнти з багатьох захворювань. Я краще сказати, з якими проблемами до нас не можна звертатися. Угу. Тобто протипоказання. Протипоказання, да? Для лікування в центрі, в будь-якому реабілітаційному центрі, це є онкозахворювання, це є, хоча зараз вже розробляються програми для лікування онкохворих. Це програми, це хворі, які мають лихоманку, це хворі інфекційні, це хворі, які мають психічні розлади, це хворі з захворювання туберкульоз легенів. Всі остальні хворі – це наші хворі. Угу. До реформи в нашому закладі лікувалось багато пацієнтів з захворювання серцево-судинного напрямку. У нас є стаціонарне відділення, яке має 43 ліжка, це неврологічне та кардіологічне і загальне. Це стаціонар, який має 40 ліжок, і це амбулаторне реабілітаційне відділення. Щорічно у нас лікується понад 3,5 до 4 тисяч хворих. З них амбулаторних 1200, 1100, 1300, отака цифра. Хворі, які мають патологію з серцево-судинними захворюваннями, це понад 900 тисяч хворих. З них 20%, які перенесли гострий інфаркт міокарду. І 1000-1100, 1200 щорічно – це хворі, які мають захворювання нервової системи. З них теж 19-20% – це хворі, які перенесли гостре порушення мозкового кровообігу. Ось такі дані ми маємо статистичні кожен рік. Але в зв'язку з реформою, в зв'язку з тим, що ми маємо два пакети надання медичних послуг, гарантованих пакетів надання послуг з Національної служби здоров'я України по опорно-руховому апарату захворювання, і другий пакет – це амбулаторний пакет надання послуг, то ми перепрофілювалися, ми збільшили кількість ліжок на захворювання опорно-рухового апарату. Це є дуже актуально, тому таких хворих на даний час є багато. Угу. Скажіть, будь ласка, які категорії осіб можуть обслуговуватися у центрі і що для цього необхідно? На даний час, в зв'язку з реформою, для того, щоб поступити до нашого центру, повинно бути направлення від сімейного лікаря. Краще, щоб це було направлення електронне.
Також на даний час в зв'язку з епідситуацією повинна мати справку ПЦР, що хворий, що пацієнт не хворів COVID-19. І третє условие на сьогоднішній день – це в нас є місце платні послуги. З 1.04 у нас затверджені платні послуги. Тарифи наші є, вони порівнянні з другими центрами, вони невеликі. Вони доступні на сьогоднішній день. Але ж є пільгові категорії, які ну, можуть безкоштовно обслуговуватися? Згідно постанови 65 Кабінету міністрів, пільгові категорії – це ті хворі, які поступають по пакету надання медичних послуг. Це є 4 ліжка з заходнього опорно-рухового апарату. Це хворі, які перенесли апаративне втручання на суглобах або на позвоночнику. Це всього 4 ліжка. І хворі, які лікуються амбулаторно з захворювання серцево-судинної системи. Це тільки лікувальна фізкультура. На сьогоднішній день фізіотерапевтичні процедури мають вартість згідно нашого переліку. Зрозуміло. Зараз з нами на телефонному зв'язку одна з пацієнток центру. Ми маємо можливість без з нею поспілкуватися. Це Любов Володимирівна Любенко. Вітаємо вас, пані Любов. Чуєте нас? Добрий день. Так, доброго дня. Так, так. Скажіть, будь ласка, як часто ви звертаєтесь до центру і які процедури проходите? Я не дуже часто звертаюся. У мене заболівання опорно-двигательного апарату. І я, ну як вам сказати, ну хочеться сказати, що я дуже довольна. Получаю дуже хороші послуги по, значить, азотерит, магнезію. Ну ви знаєте, я взагалі в восторгі від того, які у центрі у нас є послуги. Ви знаєте, і перелік великий його. І магніт, і ну, дуже-дуже-дуже великий. Ви знаєте, я пролікувалася зараз. А скільки ви лікувалися? 11 днів так. Зараз. І я прийшла туди, я ще була перекошена, у мене заболівання цього опорно-двигательного апарату, мене клони до землі, і як горб починає рости у мене. Я дуже і великі болі у мене. Я от звернулася, і ви знаєте, я отримала такі, ну, виходить, зараз закінчується у мене вже. Тобто ви вже закінчуєте, так, курс реабілітації? Так, так. І ви знаєте, дуже хороші результати. І ви знаєте, настільки персонал добре так відноситься, і знаєш, і, допустим, ідеш, і вони підведуть. Ви знаєте, я дуже-дуже довольна. Я не думаю, господі, я не думала, що зараз наше время таке тяжке, що у нас є такі центри реабілітаційні. Да, дуже вам дякую, пані Любов. Так, бажаємо, ну, звісно, вам здоров'я, так, на все вам добре. І продовжимо далі спілкуватися з вами, пані Валентино. Ну, наскільки я розумію, в основному, основний контингент, так би мовити, людей, які проходять курс реабілітації, це люди поважного віку, да, так би мовити. Не обов'язково. Не обов'язково. Не обов'язково. У нас лікуються люди різних вікових категорій. Є молоді, зараз помолоділи інфаркти, в мене є молоді інфарктники, які перенесли інфаркти до 40 років. Так. Тобто вони також, тобто, да, проходять там. Захворювання опорно-рухового апарату, зараз хондропатії є в молодому віці, тому різні вікові категорії. Помолоділи всі захворювання. Чи вистачає сьогодні фахівців? Фахівців в нашому закладі вистачає. Наш заклад завжди був передовим. Центр медичної реабілітації він названий неспроста.
Тому у нас дуже сильний кадровий потенціал. Працює 16 лікарів, з них 13 фахівці вищої категорії, 3 першої категорії. Середній медичний персонал 38, з них 30 вища категорія. Угу. Тому так. Тому дуже, дуже мощний кадровий потенціал у нас. Віднедавна у центрі з'явилася нова спеціалізація – лікар з фізичної реабілітаційної медицини. І зараз з нами на прямому телефонному зв'язку лікарка Лілія Карпова, яка безпосередньо займається цим напрямом. Доброго вам вечора, пані Лілія. Доброго вечора, студія. Доброго вечора, слухачі. Дуже рада на прямому ефірі виступати в таке время, тому що фізична реабілітаційна медицина – це нова спеціальність в охороні здоров'я, яка дуже гарно реабілітує наших пацієнтів. Що таке фізична та реабілітаційна медицина? Вона включає це об'ємний такий процес і включає залучення таких спеціалістів, як фізичний терапевт, ерготерапевт, спеціаліст з розладів мови і мовлення, реабілітаційна медична сестра, психолог, соціальний працівник за узгодженням. І тобто це такі нові слова, які з'явилися в нашій бувшій фізіотерапії. Тому що якщо ми подивимося назад і подивимося, яка була реабілітація, наприклад, ще вчора, у нас була реабілітація більше складалася із апаратної фізіотерапії, тобто фізичними чинниками. Куди входив? Магніт, ампліпульс, електроферез з різними медичними ліками, грязелікування, парафінолікування. І коли на сьогодні ми побачили в Європі, що там реабілітацією займаються декілька в другому руслі, то зараз ми підключаємо до нашої старої фізіотерапії таку спеціальність, як фізична терапія. Що таке фізична терапія? Це застосування фізичних вправ і природних чинників з лікувальною метою. Ми застосовуємо зараз ерготерапію. Яке основне завдання ерготерапії? Основна діяльність – це навчання і розвиток навичок в побуті. Тому що коли це працездатна людина, яка в якій трапився гостре порушення мозкового кровообігу. І цього пацієнта треба відновити, тому що це молода людина, і йому треба повернутися до своєї, скажімо так, основної спеціальності. Тому на даний етап всі командні працівники, які я раніше сказала, вони кожен на своєму етапі оглядають цього хворого згідно функціональних проб та тестів. У ерготерапевта це свої проби, у фізичного терапевта це свої проби. І командно вони зустрічаються з неврологом, з лікарем фізичної терапії і обдумують подальше реабілітацію цього хворого. А реабілітація в даному випадку – це буде і медична реабілітація, і професійна реабілітація, яка передбачає відновлення професійних навичок даного пацієнта, і соціальна реабілітація, яка забезпечує повернення людини до максимально активного життя. І трудова реабілітація, тому що ми повинні хворого вернути на той рівень, на якому в нього трапилася хвороба. І ще в фізичній реабілітації на сьогоднішній день є етапи. Це гострий етап реабілітації, підгострий етап та довготривалий. На кожному етапі реабілітації функціонують свої функціональні проби та тести. Якщо можна зробити на гострому реабілітації і підгострому, це різні види реабілітації. На гострому реабілітації це ми вчимо хворого дихальної гімнастики, як правильно йому встати, як правильно піднятися, з якими ортезами піднятися. Ну, зрозуміло, пані Лілія, просто у нас час дуже обмежений, так? Я розумію, що можна багато про це говорити, і що це, ваша спеціалізація. Так, дуже вам дякую. Дуже дякую. Далі продовжимо, пані Валентино.
Які послуги, ну, ви сказали загалом, так, да, які послуги надаються центром, давайте трохи ще поговоримо про це. Да, от приходить людина, да, з якимось конкретним захворюванням, так, і що відбувається? Тобто їй призначається конкретна якась для неї програма, так? Так. Для кожного реабілітаційного рівня розроблені програми, методики та вироблені принципи лікування, а також поняття ключового моменту кожного рівня, схему взаємозв'язків між реабілітаційними рівнями, яка передбачує правильний вибір лікувальних методик відносно заданої реабілітації на кожному рівні. Важливим етапом реабілітації є розробка принципу вибору методики лікування для конкретного пацієнта на кожному етапі і в конкретний час. І в результаті чого заклад буде застосувати багато стільки методів лікування, скільки необхідно для, застосування на конкретний випадок та на сьогоднішній день. Це є індивідуальний підход. І як от Лілія Миколаївна сказала, у нас створені мультидисциплінарні бригади. Тому, так, що це таке? Поясніть. Сама мультидисциплінарна бригада – це бригада, яка приймає участь в лікуванні або в реабілітації пацієнта. Вона включає в себе лікаря фізичної медицини. Лілія Миколаївна вже закінчила, отримала, вона фахівець даної спеціальності, і ще три наших фахівця зараз вчаться цієї спеціальності. Далі, значить, лікар фізичної реабілітаційної медицини сказали, лікаря лікувальної фізкультури, ерготерапевта та логопеда. От ця група, ця мультидисциплінарна бригада і навчає навичкам пацієнта, вона повертає пацієнта до життя, вона вчить його соціальної адаптації і самим процесу реабілітації, сам процес реабілітації допомагає хворому стати на ноги. Тобто, і, власне, всі ось ці лікарі, да, працюють, да, з пацієнтом, да, комплексно. З пацієнтом. Так. Так. Кожні, так би мовити, в своїй, да, галузі. Кожні в своїй галузі, так. Да. Угу. Мультидисциплінарна і совмісно. Угу. Совмісними усиллями. Це віднедавна такий от мультидисциплінарний підхід, так, став застосовуватися? Це є наша нова реформа, це реформа здравоохранення, яка вже вжилась в наше життя з 1.04 цього року. Ми почали працювати в реформі. Це дуже... І це дає, власне, якийсь, ну, результат? Позитивний, так, результат позитивний. Є. Угу. Це ще перші шаги. Перші кроки, але це дуже інтересно і дуже-дуже зручно, і отримуємо дуже добрий ефект. Напрямок спортивної медицини. Чому він відокремлений від медичної реабілітації? Ну, напрямок спортивної медицини трошечки відкривний від нашої реабілітації, але це ми є один заклад. Спортивна медицина зараз займається проблемами спортсменів. Це діти, спортсмени школ наших спортивних, це закладів, в яких вони отримують спортивні мероприятия. Тобто, тут наші спортсмени проходять диспансерне обстеження, диспансерний нагляд і реабілітаційні якісь мероприятия, які повинні бути для покращення якості надання вже прийняття участі в спортивних змаганнях. Тому є відділення реабілітаційне, де вони, де спортсмени після травм можуть повернути своє здоров'я і повернутися в строй і далі продовжувати соревнування. Також наші лікарі, дуже досвідчені врачі, лікарі спортивної медицини, вони проводять медичний супровід змагань. Тому вони присутні на змаганнях і допомагають проведенні спортсменам змагань. Тобто, ну, я так розумію, якщо, ну, сталася якась травма, да, травма, спортсмена під час, випадок, да, так, змагань. Є присутній наш лікар. Вони дуже досвідчені фахівці.
цьому. Ще у нас залишається буквально одна хвилинка. Про методики хотіла б ще запитати у вас. От які методики наразі застосовуються більш так активно? Кожен рік ми, наші фахівці розробляють методики, по яким ми працюємо, протягом кожного року. Це передові методики. Ми з'являємося завжди центром реабілітації на півдні України, Миколаївської області. Тому методик дуже багато. І підхід до кожного пацієнта індивідуальний. Але я хочу виразити подяку Миколаївській обласній раді, хочу виразити подяку Миколаївському управлінню охорони здоров'я, тому що нас чують завжди. І та апаратура, яка нам потрібна, вона придбається за кошти обласного бюджету. Так, зараз ми будемо придбати апарат, який з'являється многопрофільним, це БТЛ-6000. Цей апарат може використовуватися для профілактики фіброзу легенів. Це апарати унікальні, у нас не кожен центр може такий апарат мати. Зрозуміло, мусимо вже завершувати, так? Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися в студії з виконувачкою обов'язків директора комунального некомерційного підприємства Миколаївський обласний центр медичної реабілітації та спортивної медицини Миколаївської обласної ради Валентиною Лосицькою. Це була програма «Радіо День». На все добре, до зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».